Значить, сьогодні в нас знов перезавантажитися продовження. Сідаємо зручно, стопи паралельно, ноги паралельно, ноги на ширині тазу, на ширині плеча і ширині тазу умовно. Живіт не вивалюється, поперек не прогинається. Корпус вертикальний, плечі не затискають шию, голова не заперекинута ні вперед, ні назад, ні вліво, ні вправо. Обличчя розслаблене. І можеш зробити декілька більш плавних, спокійних вдихів та видихів та відчути контакт тіла з опорою. Яка нога розслаблена більше? Просто дозволь собі це відчути. Наскільки рівномірно та симетрично розподілена вага в тазу? Наскільки на одній висоті праве та ліве плече? І наскільки симетрично розслаблена голова справа та зліва і шия? Зліва, права, переду, ззаду. І як зараз рухається дихальний об'єм? Наскільки він симетрично рухається в тілі? Зараз ми трохи подихаємо через ніс. Бажано через ніс. Такою тонкою-тонкою струйкою повітря, яка майже непомітна в носі. І якщо зараз у тебе такий стан, типу, в смислі зараз щось дуже повільно, тоді якраз зараз для тебе. Значить, ми зробимо форсовані видихи через ніс впродовж хвилини приблизно. Воно трошки випустить. Ми довидихаємо те, що ми не довидихали. І за рахунок цього нам легше буде вдихати. І потім після цього кров більш насититься киснем. Добре, форсовані видихи через ніс. Обличчя розслаблене. Дихаємо ми дихальну мускулатуру. Через нос у нас лише проходить повітря. Дихаємо ми отак приблизно. Ось, так приблизно впродовж хвилини. Очі можеш зупинити або на одній якійсь відмітці на рівні горизонту, або прикрити повіки, як тобі більш комфортно. Добре, поїхали. Форсовані видихи через ніс. Після чергового видиху робиш спокійний вдох, спокійний видих, і після видиху не вдихаєш. Пауза після видиху. І поки ти спостерігаєш цю паузу, можеш прикрити очі, я іще додатково прокоментую. Ти можеш знову дозволити собі відчути контакт тіла з опорою. Відчути, а де в тілі є комфортні відчуття та як за ними ти можеш слідувати. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже достатньо, що вже немає чого більше дорозслабляти, ти можеш зробити спокійний вдих і потім спокійно, плавно зробити декілька вдихів-видихів. Зараз, скоріш за все,
Зараз є вірогідність, що ти більш налаштований на контакт з собою. Добре. Добре. І зараз ми зробимо рухи, які синхронізовані з диханням. Що ми зробимо? Значить, на вдисі ми будемо руки і груди розкривати. В паузі після вдиху руки наближати ближче до грудей. І на видисі ми будемо скругляти спину. В паузі після видиху ми будемо знову розпрямлятися в вихідне положення. Вихідне положення – це коли грудина майже розкрита, локті під кутом якимось. І так ми зробимо десь 5 циклів вдиху і видиху. Вдих та видих приблизно по 3-4 секунди. Якщо це за швидко, тоді менше. Якщо за повільно, тоді довше. Паузи після видиху починаємо з 2 секунд після вдиху та видиху. Потім зробимо це трошки довше, так, щоб дійти до квадратного дихання, коли усі фази одного циклу дихання одної тривалості. Поїхали. Вдих, і руками груди розкриваємо. Але грудьми вперед ми не штовхаємо, а просто руки розсуваємо в боки. В паузі після вдиху руки згинаємо в ліктях, на видисі скругляємось. І видих супроводжується рухом скругління. В паузі після видиху ми повертаємось в вертикальне положення. І на вдисі знов руки в боки. Голова не запрокидується. Можна долоні ще провернути до стелі. Для того, щоб плечі додатково розвернути, тоді ключиця теж трошки змінить своє положення. Тоді грудна клітина буде більш розгорнута, тоді лопатки змінюють своє положення. І воно, ну, шия тоді в іншому положенні, хребет, він теж рухається. Воно все пов'язано через кістки та через зв'язки і м'язи, добре. І на видисі ми скругляємо спину. В паузі після видиху ми знов вертикальне положення. І тепер можна по-іншому, наче, розштовхувати стіни одна від одної. В паузі після вдиху руки знов у зігнуте положення і потім видих супроводжуємо скруглінням, починаючи від копчика до верхньої частини спини. Потім в паузі після видиху ми повертаємося в вертикальне положення. І потім вдих супроводжуємо знов розкриттям руки, можна руками провертати ще навколо своєї сі. Можна одну руку направити до стелі, іншу до підлоги. І так в своєму ритмі ще декілька разів.
потім ми на вдисі повертаємось у вертикальне положення і зробимо декілька спокійних вдихів і видихів. І після чергового видиху ми не вдихаємо і робимо паузу. Та спостерігаємо. А що в тілі коїться під час паузи після видиху? Можна прикрити очі, можна зупинити погляд в якійсь одній точці. І можна спробувати трошки нижче горизонта змістити свій погляд та порівняти, а є таке, що коли погляд направлений трошки нижче за лінію горизонта, тоді стан якийсь стає більш розслаблений. І в якийсь момент, коли ти відчуєш, що вже нема чого дорозслабляти, тоді ти можеш зробити спокійний вдих, спокійний видих. І потім, через декілька вдихів та видихів, на вдисі стиснути кулаки, м'яко потягнутися та повністю повернутися до тут і зараз. І якщо ти зараз хочеш поспати, то можеш поспати. А якщо зараз у тебе будуть якісь далі інші активні задачі, то можеш тоді ще пропоную зробити ще нейрогімнастику, а якщо ти не будеш робити якщо ти зараз до відпочинку, тоді можеш закрити вуха або на цьому все, тоді добро здоров'я, а якщо ти далі в активність, тоді ще хвилинку. А на хвилинку ми тут. Що ми ще тоді робимо? Ми знову робимо форсовані видихи через ніс, і ми їх поєднуємо з нейрогімнастикою. Якщо поєднувати ні, ну, типу, поки координація не координується, тоді просто нейрогімнастика. Одна рука показує... Нейрогімнастика — це координація і відновлення балансу між право та ліво, між сторонами тіла, між попівкулями мозку. Одна рука показує, наприклад, телефон, є різні вправи. Інша рука показує... мир. І потім ми міняємо руки. І отак от ми поперемінно. Одна рука, інша, отак от. Одна рука телефон, інша рука показує два пальці мир. Рухи є зовсім різні. І зараз, якщо у тебе не дуже виходить це спочатку, тоді можеш це зробити більш плавно, або з прикритими очима. Руки не обов'язково так ставити, то я їх просто так тримаю, щоб було видно. Чик, чик. І виходити з цієї вправи. Якщо так тобі легко робити, тоді можна робити хлопок між кожною зміною. Тобто ти хлопок і поміняв сторону хлопок, поміняти сторону хлопок, поміняти сторону хлопок, поміняти сторону. Чик-чик. Якщо і так просто, тоді можеш розвернути руки до себе і спробувати, як тоді воно, як в цьому напрямку координація. Ось. І виходити з цієї вправи важливо, коли вже таке відчуття, що, ну, прям, типу, включився, або вже коли руку хочеться струсити і почати щось робити. І на цьому все. Добре. Дякую тобі. Доброго здоров'я. До зустрічі.